Час дивитись об'єктив новини. У прямому етері говоримо про нагальне та актуальне сьогодні, у четвер, 4 лютого. В студії Аліка Піхтерева. Я рада вас вітати. І про що говоритимемо сьогодні, спершу дізнайтеся стисло. Повідомлення про мінування суду, посилений нагляд правоохоронців та виклик швидкої. А як ви та жига? Це було во вторник. Засідання у справі Ізота у Харкові було неспокійним. У Харкові накрили шахраїв, які підробляли медичні довідки для майбутніх водіїв. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років. Обсяг фальшивих документів – декілька сотень. Дорога поблизу Куротича перетворилася для водіїв на нічний кошмар. Ну, так, кілометрів 90. Робітники взялися латати ями. Смертельна ДТП сталася на в'їзді до Печенігів. О 14 годині у четвер на трасі легковик врізався у вантажівку із причепом. Водій у результаті загинув на місці. Як повідомляють в облуправлінні ДСНС, тіло було заблоковане в зм'ятій автівці, тож знадобилася їхня допомога. Його дістали за допомогою спецінструменту. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці. Ще одна ДТП за участю 4 автівок сталася у четвер на вулиці Шевченка. На щастя, ніхто не постраждав. Об 11 ранку, за інформацією патрульної поліції, керманич «Хонда» порушив правила і протаранив 3 машини – «Тесла», «Шевролет» та «Тойота». На водія призвідника ДТП патрульні склали адмінпротокол. Через аварію на вулиці Шевченка спостерігалися затори. Повідомлення про мінування суду, посилений нагляд правоохоронців та виклик швидкої. Засідання у справі так званого кримінального авторитета на прізвисько Ізот у Харкові сьогодні було неспокійним. Що кажуть сторони процесу, знає Анна Шевченко. У Дзержинському райсуді можуть подовжити запобіжний захід так званому кримінальному авторитету Вадиму Ізотову. Його вже завели до зали засідань, слухання розпочалося. А як ви та жига? Це було во вторник. На минулому засіданні адвокат Ілля Кундіус просив замінити слідчого суддю. Однак його клопотання не задовольнили. Захисник пояснює, строк запобіжного заходу вже сплив, а Ізотов залишається під вартою. Під час слухання підозрюваний заявляє, що йому стало зле. Ізотову надають медичну допомогу. Було прийнято рішення лікарем про госпіталізацію Ізотова, але працівники поліції продовжили перешкоджати його госпіталізації, заявивши, що відмовляються випускати бригаду швидкої допомоги, не дивлячись на наполягання лікаря і не дивлячись на те, що дана особа вже є звільнена з-під варти. За даними слідства, Ізотов, якого називають «смотрящим за Харківщиною», переховувався майже 4 роки. У липні 17-го в Шевченківському районі на парковці він перехопив сигналізацію та зламав автівку. Всередині машини знаходилося 25 тисяч доларів, які Ізот прихопив із собою. А в березні минулоріч чоловік втік від поліції під час спецоперації з його затримання в районі вулиці Білогірської. Представника злочинного світу затримали в Сумах на Гарячому восени 20-го. Прокурор Роман Петренко наполягає на подовженні запобіжного заходу до 5 місяців. Було відповідно до вимог кримінально-процесуального закону надіслано відповідні письмові повідомлення, повістки про виклик за місцем його мешкання. Однак останній ухилився від явки до слідчого, тому був оголошений в подальшому у розшук. Це перший наявний ризик, який передбачений нормами КПК. Пізніше, за словами прокурора, людей почали виводити із будівлі суду через повідомлення про мінування. Приміщення перевірили, інформація не підтвердилася. А біля зали, де слухалася справа Ізотова, збільшили кількість правоохоронців. Було здійснено стороною захисту спробу вийти з зали судового засідання разом з підозрюваним. Тому вказані дії були розцінені як такі, які направлені на подальше виход за межі Дзержинського районного суду. Ми так розуміємо, що є просто якась доцільність, є необхідність суто суб'єктивна у керівництва правоохоронних органів отримати його в слідчому ізоляторі. Врешті суд подовжив запобіжний захід до 4 березня. Адвокат планує оскаржувати таке рішення. За 4 статтями Ізотову загрожує до 12 років тюрми.
Анна Шевченко та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Під час зйомок фільму «Дау. Дегенерація» у Харкові дітей не катували. Такого висновку дійшли слідчі і закрили кримінальне провадження. Приводом для його відкриття стали публікації в інтернеті у квітні минулого року щодо участі немовлят з харківського дитячого будинку у зйомках з елементами насильницьких дій. Як повідомили в облуправлінні Нацполіції, вони допитали директора соцустанови, медсестер та представників творчої групи. Жодних ознак правопорушень копи не встановили і наголосили, що і сам фільм не пропагує насильство. Зазначимо, що картина російського режисера Іллі Хржановського неодноразово потрапляла в гучні скандали. У Харкові налагодили видачу фейкових медичних довідок, необхідних для отримання водійських прав. Про це повідомили в облуправлінні Нацполіції і відзвітували, що припинили діяльність шахраїв. Організаторка за хабарі взяла в медзакладах персональні дані медиків. З ними вона отримала ліцензію на лікарську практику і виготовляла підроблені довідки. Збували їх у лікарнях, автошколах та автопарках. Загалом, за підрахунками поліції, шахраї виготовили декілька сотень таких довідок. Трьом особам вже повідомили про підозру. За частиною 4 статті 368 з позначкою 3 – це отримання неправомірної вигоди публічної особи приватного права. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 3 до 7 років з позбавленням права займати певні посади або займатися певною діяльністю до 3 років. Одіозне підприємство «Антирейдер ГО-Ветеран», на яке масово скаржилися харків'яни, претендує на новий договір з охорони міських парків та скверів. Сьогодні завершився прийом пропозицій за тендером, оголошеним наприкінці грудня комунальним підприємством «Харківзеленбуд». Йдеться про охорону саду Шевченка, скверу Стрілка, Саржиного Яру, бульвару Юр'єва та парку Квітки Основ'яненка. На контракт до кінця року на близько 14 мільйонів гривень, окрім антирейдера, претендує лише одна фірма – охоронна компанія «Зубр». Зареєстрована вона у Києві. А тим часом відбулася нарада у прокуратурі Харківської області. Правоохоронці підбили підсумки за минулий рік. Найзапекліші обговорення викликали питання незаконної вирубки лісів та наркоторгівля. Також згадували нещодавню пожежу в будинку для літніх людей «Золотий час». Подробиці наради у Вікторії Яковенко. Велика кількість ДТП на дорогах регіону, незаконна вирубка лісів та зростання наркоторгівлі. В обласній прокуратурі підбили підсумки минулого року. У 2020-му сталося 11 тисяч аварій, більшість – на дорогах Харкова. Загинули 173 людини, 67 із них – пішоходи. У тому числі є наслідком ще недостатньо ефективного впливу з боку працівників управління патрульної поліції на ситуацію. Зокрема, доволі часто розповсюджується через паблік-чати інформація про системні випадки влаштування автохуліганами у нічний час перегонів на дорогах міста, незважаючи на цілодобове патрулювання. Фільчаков згадує ДТП на проспекті Науки в листопаді минулого року. Водій, який притягався до відповідальності 25 разів, збив на острівці безпеки 4 людей. Тож керівник прокуратури пропонує копам вести облік порушників і проводити з ними профілактичну роботу. Незаконна порубка лісу в окремих районах області продовжується. Впевнений, що такі факти в цих районах і надалі матимуть місце, доки місцеві правоохоронці не припинять закривати на це очі. Правоохоронці минулоріч викрили дві групи чорних лісорубів у Валківському та Зміївському районах, про діяльність яких, стверджує Фідчаков, поліція знала. Тиждень тому за аналогічним фактом кришування вирубки працівниками ДБР викликали начальника Зміївського відділу поліції, який домовлявся з черговими ділками за хабар у розмірі 40 тисяч гривень. В облуправлінні Нацполіції критикою з боку прокуратури обурені, нарікають. Слідчим довелося частково взяти на себе обов'язки патрульних, контролювати дотримання карантинних обмежень. По-друге, це впровадження інституту проступків та створення підрозділів дізнання, що в свою чергу призвело до скорочення слідчих майже на третину. Чиж додає, протягом року завершили розслідування 63 тисяч кримінальних проваджень з понад 150, а тяжких та особливо тяжких злочинів розкрили на майже 9% більше, ніж позаминулоріч. А вже рухаючись вперед, у січні 2021 року ми досягли рівня 52,6%. Так,
Розуміючи ситуацію та маючи довіру, слідство на сьогодні під відомчим контролем начальника головного управління та процесуальним керівництвом прокурора чітко зосереджено на розкритті та розслідуванні саме тяжких, особливо тяжких, а також резонансних злочинів. На нараді згадують і нещодавну пожежу в Золотому часі. Особисто у мене після аналізу всіх подій склалося враження, що практика приховування злочину в Холоногірському районі вже набула системного характеру. Чим можна пояснити, що керівництво Холоногірського відділу поліції не помічало 56 смертей, що сталося впродовж останніх 2 років в вказаному закладі? Фільчаков додає, розташований поруч із будинком для літніх людей наркотичний склад поліція також не помічала. Наразі його ліквідували, розповідає прокурор області. Під час обшуку вилучили понад 70 кілограмів наркотиків. Фільчаков наголошує, за минулий тиждень провели понад 200 обшуків щодо заборонених речовин. Викрили 2 нарколабораторії у Київському та Дергачівському районах, ліквідували 31 наркопритон, вилучили 150 кілограмів канабісу та 26 кілограмів солей. Вікторія Яковенко та Олексій Жичков, медіагрупа «Об'єктив». Щодо коронавірусної статистики, 3 лютого такий діагноз підтвердився у більш ніж 5 тисяч осіб. Зафіксовано 140 летальних випадків. Майже 10 тисяч пацієнтів одужали, тобто за добу знову вилікувалося більше людей, ніж захворіли. Така тенденція спостерігається з початку січня. Найбільше нових випадків минулої доби зареєстрували у Хмельницькій, Івано-Франківській областях та в Києві. Про це свідчать дані Мінздоров'я. Таким чином в Україні зафіксовано вже понад 1 200 000 випадків COVID-19. Більше 1 000 000 осіб одужали, 23 тисячі хворих померли. А от на Харківщині протягом доби від наслідків коронавірусу померли 6 людей. Також підтвердилися 299 нових випадків інфікування, одужали 497 пацієнтів, повідомляють в обласному лабцентрі. Загалом, з початку пандемії коронавірус виявили в понад 78,5 тисяч мешканців регіону. Не вдалося врятувати 1402 людини. А от на одному з харківських ринків оголосили рік соціальної справедливості. В адміністрації запевнили, що багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, ветерани бойових дій також потребують допомоги, навіть якщо є підприємцями. Деталі у наступному сюжеті. Кількасот підприємців-учасників соціальних програм Барабашова кажуть, із власного досвіду знають, що торгівельний центр не на словах сповідує принципи соціально-відповідального бізнесу. Допомагає тим, хто цього потребує. Серед них підприємиця Вікторія. Минулого року жінка захворіла на рак, вирішила боротися, але грошей на лікування в неї не вистачало. Я прийшла з цією просьбою в адміністрацію. Адміністрація мені виписала допомогу, завжди по-чоловічески мені це. Завжди допомагали. А от Андрій Піньков – представник одного з підприємств Українського товариства сліпих. Люди з вадами зору виготовляють продукцію, яку потім продають на Барабашово. Та коли держава перестала їм допомагати, Андрій звернувся до адміністрації ТЦ. Ці льготи були предоставлені, в зв'язку з чим маємо денежні средства, які ми можемо непосередньо вложити в розвиття нашого підприємства і виплати заробітної плати нашим інвалідам, працюючим на нашому підприємстві. 2021 оголосили роком соціальної справедливості на Барабашово. Ми завжди ставимося повагою до потреб людей і хочемо, щоб кожен мав можливість працювати. За 25 років Барабашово став соціально відповідальним бізнесом, що є метою засновника народного депутата Олександра Борисовича Фельдмана. Олег Фінченко, медіагрупа «Об'єктив». Поховали заживо. У Харківському шпиталі борються за життя українського бійця, який отримав поранення на Донбасі. У ЗМІ ж раніше з'явилася інформація про смерть воїна. Тож сьогодні у шпиталі це офіційно спростували. В якому стані наразі перебуває військовий та які прогнози дають лікарі, знає Василиса Степаненко. Минулими вихідними до Харківського військового шпиталю з фронту привезли українського бійця Владислава Дегтяря. З вогнепальними пораненими, черепа і м'яких тканин плеча хлопець перебував у важкому стані. Першу операцію військовому зробили на Донеччині, другу – в Харкові. Коли він дійшов, він одразу був прооперований, розміщений в відділенні анестезіології та реанімації. На даний час стан його важкий, стабільний, з позитивною динамікою. Прогноз для життя позитивний.
Наразі контрактник вже може самостійно дихати та знаходиться у свідомості, зазначають у шпиталі. І запевняють, що життю бійця нічого не загрожує. Хоча напередодні у ЗМІ поширювалася інформація, що хлопець начебто помер. Він отримує планову терапію, антибактеріальну, антизапальну. И терапию, направленную на відновлення функции нервовой системы. Ориентировочный термин лікування в данном лікуванню закладі біля 15-20 діб, с подальшим лікуванням уже потребляться. Загалом лікування бійця триватиме декілька тижнів, кажуть у шпиталі, після чого на хлопця чекає реабілітація. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив». Харківщина – найбільш засмічений регіон України. Про це заявив у Фейсбуці голова Державної екологічної інспекції Андрій Мальований. Загалом фахівці нарахували в нашому регіоні 451 звалище. В антирейтингу на другому місці – Херсонщина, але там показник вдвічі менший. Мальований зазначив, що минулоріч інспекція виявила в Україні понад 2000 звалищ, але за їхніми приписами ліквідували лише 60%. За словами посадовця, сфера поводження з відходами залишається для України вкрай проблемною. На трасі Харків-Київ почали аварійний ямковий ремонт, бо дорога поблизу Коротича перетворилася для водіїв на нічний кошмар. З приходом темряви ходові там трощилися десятками. Чи раді керманичі появі дорожників, дізнавалася Світлана Єченіна. Траса Харків-Київ продовжує трощити ходові. Так, саме продовжує, бо останнім часом тут зламався не один десяток машин. Найбільш проблемна ділянка біля Коротича, кажуть місцеві, і дійсно за кілька хвилин перебування на цьому місці ми стали свідками того, як водій цього легковика пробив колесо в ямі. Зіткнув ж по ну так, кілометрів 90. І вскочили, не побачили? Ну так. Да. Машина переді мною їхала, теж вскочила, у нього нормально, а я пробив. Те, що дорога дійсно в жахливому стані, підтверджують її інші водії. Я щойно їздив до своїх батьків там через села, то теж такі дороги, ну, їхати просто нереально. Це дорога державного значення, яка зараз по стану не відрізняється від того, що у селах. Ну, в принципі, так. А ось місцевим водіям тут щастить більше, бо вони мають досвід у маневруванні між цими вибоїнами. Ну, я вчора їхав вечором, стояло, мабуть, машин 5 на обочині з пробитими колесами. Ви не попалися? Я не попався. Я часто їжу. А ось і машини, про які розповідає чоловік. Це сталося напередодні ввечері, коли темрява надійно приховала вибоїни. Ями дуже-дуже великі. Люди всі побили собі машину. От одна машина, вон вторая стоїть, от третя, от наша, два колеса. Надія у водіїв з'явилася сьогодні, коли сюди нарешті завітали дорожники та розпочали ямковий ремонт. Але місцеві переймаються, бо були свідками подібного вже не один раз. Останній раз перед Новим роком. Вони ремонтували і обратно, ось буквально перший сніг і вже обратно дощ. І да. Знову знадобився ремонт. Так, да, так. Да. Дорожники у свою чергу працюють тут зранку і до пізнього вечора. Перерва тільки на обід. Ну, видовбали ямку, висушили, прогріли і залили літим асфальтом. Ждемо, поки висохне. Хоч проїзд, щоб був, і все одно будуть здирати. Робити по новій, фрезерувати все, по новій будуть, перестеляти. Чоловік каже про капітальний ремонт цієї ділянки протяжністю 8 кілометрів, які служба автомобільних доріг обіцяє виконати цього року. Світлана Гіченіна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». А тим часом Кабмін підвищив зарплати медпрацівникам закладів освіти на 20% від окладу. Надбавка діятиме до скасування карантину. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він також нагадав, що виплати вчителям на 20% уряд збільшив ще у січні. Зазначимо, МОЗ неодноразово закликав підвищити зарплату медпрацівникам. Наголошувалося, що справедливі зарплати лікарів – це 23 тисячі гривень, середнього медперсоналу – 17 тисяч, молодшого – 12. Вже з 1 січня в середньому лікарі у школах отримуватимуть до 1 тисячі гривень більше. В залежності від тарифного розряду, освітні заклади – це місце, місце відповідальної та непростої роботи для медичних працівників, і держава має підтримати їх у часи коронакризи.
Від смачного обіду залежить чимало, наприклад, настрій та продуктивність. Так подумали і на одному із харківських заводів, де облаштували сучасне кафе. Детальніше у наступному сюжеті. На території Харківського плиткового заводу завершили перший етап ребрендингу їдальні. Валентин Шеветовський, засновник холдингу Golden Tile Ceramic Group, до складу якого входить підприємство, каже, почали реконструкцію минулої весни і зараз мають сучасний простір. На Харківському пліточному заводі ми зробили хороше діло. В період карантину ми відкрили столову, зробили капітальний ремонт. Не просто капітальний ремонт, а змінили технологію питання. Керувала процесом ребрендингу Оксана Остроглят, що курує соціальні питання на заводі. Розповідає, тепер у працівників буде можливість безкоштовно отримати три види обідів – калорійний, легкий та дієтичний. Також можна придбати різні смаколики та напої. Ми приобрели нове обладнання, умне, яке дозволить нам готувати здорову їду. Автоматизували труд працівників, овочі чистки, овочі різки, посудомоєчну машину. Яна вже встигла пообідати в новій столовій. Каже, готують дуже смачно. Завжди бачимо плітку, коли вона виходить із печі, а в інтер'єрі ми свою плітку рідко бачимо. І зараз це просто наскільки хороший, якісний продукт ми робимо. На підприємстві кажуть, що планують реконструювати другий поверх їдальні в італійській стилістиці. Євген Трегубов, Станіслав Лебедєв, медіагрупа «Об'єктив». Майже 400 харків'ян є мільйонерами офіційно, а більшість з них – жінки. Про які статки йдеться, розповідаємо в рубриці «Новини економіки», тож залишайтеся з нами. Харківщину відвідав міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський. Представник уряду обговорив із керівництвом облдержадміністрації проблеми підприємств. Зокрема, Уруський зазначив, що вже підготовлений проєкт закону про списання заборгованості Харківського авіазаводу. А конструкторське бюро імені Морозова цьогоріч може отримати замовлення на виготовлення понад 70 БТР-4. Крім того, міністр відвідав Науково-дослідний інститут радіотехнічних випромінювань, де обговорив виведення на орбіту супутника «Січ-2-30». На Харківщині перерахували мільйонерів. Такі статки мають 375 осіб. Близько третини з них – жінки. І загалом усі мільйонери регіону задекларували понад 2,5 мільярди гривень, повідомляють в облуправлінні податкової служби із посиланням на дані минулого року. Протягом 2020-го свої доходи вказали понад 35 тисяч жителів-мешканців регіону. Загальна сума – більше 5 мільярдів гривень. Податківці нагадують, що з 1 січня розпочалася нова кампанія декларування. Водночас у грудні мешканці регіону не сплатили за комуналку 755 мільйонів гривень, враховуючи, що загальні нарахування склали майже 2,5 мільярди, повідомляють в облуправлінні Держстату. Загалом, станом на кінець року, жителі Харківщини заборгували за опалення та гарячу воду понад 4 мільярди гривень, за газ – 3 мільярди, за холодну воду та каналізацію, а також за світло – побільше, ніж 600 мільйонів. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість сиркової пасти. На цьому товарі ви можете заощадити 5,5 гривень. Курс валют від Нацбанку. Долар – 28 гривень, євро – 33,64, польський злотий – 7,49. Ви дивитеся «Об'єктив новини». Ми продовжуємо випуск. Автори документального фільму «Депортація 44-46» представили його офіційний трейлер. Як повідомляють у Держкіно, стрічка присвячена примусовому виселенню понад 480 тисяч українців з територій, розташованих в сучасних південно-східній Польщі – Холмщина, Надсяння, Підляще та Лемківщина. Картина структурно поділена на 4 частини відповідно до кількості етапів депортації. Кожна містить історичні факти про період 44-46 років минулого століття. Цей проєкт став одним з переможців 12-го конкурсу конкурсного відбору Держкіно. А
От у Харківському зоопарку чергове новосілля. Нові вольєри отримали антилопи, канни та гну. Кліматичний контроль, сучасні системи вентиляції та освітлення – усе це є в апартаментах. Однак влітку тварини проводитимуть час у відкритому вольєрі площею понад 9 тисяч квадратних метрів разом із зебрами, страусами та жирафами. Як саме виглядатимуть простори африканської саванни в Харкові, знає Василиса Степаненко. Кліматичний контроль, сучасна система вентиляції і освітлення, екологічні матеріали в оздобленні. До нових апартаментів у зоопарку заселилися антилопи, кани та гну. Відтепер в їхньому розпорядженні вольєри площею 31,46 квадратних метрів. У вольєрах два типи годівниць. Перший тип розрахований на сіно і траву, адже основою раціону антилоп, і гну, і канна у зоопарку є саме сіно і трава. У дикій природі ці тварини харчуються травою, листям дерев і чагарників, а ось другий тип годівниць для харчових добавок. Своє новосілля антилопи відзначають гучним застіллям, зазначають у зоопарку. Вольєр також оснащений автоматичними поїлками. Враховані сучасні підходи в роботі кіперів. Відкриття, закриття дверей, шиберів автоматизоване. Кормокухня оснащена усім необхідним. Те саме стосується і приміщень для персоналу. У цій же будівлі у власних вольєрах по сусідству з антилопами невдовзі оселяться страви. Влітку тварини гулятимуть у відкритому вольєрі площею понад 9 тисяч квадратних метрів разом із зебрами, страусами та жирафами. Спостерігати за життям мешканців африканської савани можна буде з оглядових естакад. Відкриття оновленого зоопарку, до якого анонсований безкоштовний вхід, планується цьогоріч до Дня міста. За підрахунками харківських антикорупціонерів, загальна вартість реконструкції складе більше 2 мільярдів гривень. Василиса Степаненко, медіагрупа «Об'єктив». Що ж, шановні наші телеглядачі, такі новини були сьогодні. Більше розповідаємо вам на нашому сайті або у Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері та Фейсбуці. Тож долучайтеся до нас, ми працюємо для вас. Прощаюся я з вами до завтра і бажаю вам гарного настрою, любіть одне одного та радійте дрібницям.